Після Євро-2012-го, коли закупили ці автобуси, була позиція Андрія Садового, що автобуси були закуплені, вони були доставлені з поломками, вони були нефункціональні, і принципова позиція міської ради – ми кошти за поломані автобуси віддавати не будемо. Це те, що говорив Андрій Садовий в 2012 році. Коли підписувався меморандум в 17-му році чи 18-му році, коли намагалися перший раз виділити ті кошти, щоб ви зрозуміли, кошти були Львівської міської ради перед ЛАЗом, власником якого був Ігор Чуркін. В той час ЛАЗ, Ігор Чуркін, був винен кошти львів'янам, які працювали на тому львівському автобусному заводі. Більше того, був винен кошти підприємствам, які постачали туди крісла, електроніку та інші комплектуючі. Коли позиція депутатського корпусу була, стоп, які боргові зобов'язання, яка оптимум фактор, ми напряму передаємо Чуркіну, стоп, зупиніться, давайте ми віддамо на ЛАЗ цільово, щоб повернути кошти львів'янам, які там відпрацювали. Це тоді казав Садовий, що жулікам гроші не віддасть? Це тоді він кричав, що жулікам гроші віддамо, що це нам під моїм особистим контролем і так далі, і так далі. Через то була пауза 3-4 місяці. Була злочинна бездіяльність органів виконавчої влади Львівської міської ради із закритими очима. Це прошу подивитися, до чого, для чого це все робиться. Зараз я до цього дойду. Оце так, як ЛАЗ виглядає зараз. Оці всі байки, що ми відновлюємо підприємство, ми залучаємо інвестиції. Оце так Андрій Садовий з Чуркіном готує новий інвестиційний проект житлового будівництва в місті Львові. А ці всі решта казочки, що ми не знали, нас вели в оману, виконавча служба. Коли Андрій Садовий йшов на мерські вибори, в останньому своєму ефірі він зі сльозою на очах звернувся до городян з проханням: львів'яни, візьміть мене на роботу. Ми взяли його на роботу, львів'яни. Платять йому зарплату. Він, як ефективний менеджер, повинен відповідати за своїх працівників, які таким чином відстоюють позицію в судах, які таким чином відстоюють інтереси городян, зарплату, яких вони отримують. І наступне питання – комунальні підприємства. Ключове слово – підприємство. Підприємство створюється для чого? Або надавати послуги, або заробляти гроші. В нас зараз всі комунальні підприємства збиткові, у нас всі комунальні підприємства дотуються з міського бюджету. Міський бюджет, просто Андрій Садовий придумав, що це його приватна якась установа, і що він в одноосібному режимі ці всі речі регулює. Якщо мене, пане Маркяне, не зраджує цифри, дивіться, то минулого року 60% всього бюджету розвитку пішло на комунальні підприємства. Ну тому що дуже проста позиція. Коли в тебе лежить збоку там купа міських грошей, і ти думаєш, що то твої особисті гроші, ти не думаєш, як знайти ефективного менеджера. Ти не думаєш, яким чином зробити, щоб це підприємство заробляло гроші. Так, є дотаційні. Водоканал – згоден. Теплоенерго – так, частково згоден. Але в теплоканалі беруть чиновників на хабарях? Беруть. На Грибовичі ми виділяємо 10 мільйонів, щоб цю погашуючу суміш гіпс закупити. Водночас директор ЛКП – 5 мільйонів гривень хабаря. Відкату, за ці речі, відкату чи хабаря, не міняє суті. Тобто, щоб ми собі зрозуміли, поки Андрій Садовий сидить в Києві, домовляється за якісь чергові свої політичні проекти, амбіції, люди, яких він найняв за кошти львів'ян на роботу, проводять таку вакханалію. Більше того, хотів би наголосити, що більше 15 чиновників Львівської міської ради зараз проходять по корупційних справах. Більше того, хотів би наголосити, що по АТП-1 і по ЛАЗу, та вся ситуація, яка зараз відбувається, під дуже пристальним оком і громадських активістів, і депутатів міської ради. І я думаю, що найближчим часом ми почуємо ще дуже-дуже багато цікавих фактів. І 10 днів тому Львівською прокуратурою було порушене кримінальне провадження. І я думаю, що все ж таки громада, громадськість, медіа, депутати змушені будуть заставити правоохоронні органи, щоб вони працювали сумлінно, і щоб ті чиновники, які думають, що вони найрозумніші і можуть красти з кишені львів'ян, сідали до в'язниці. Тому що якщо цього не зупинити, це буде продовжуватись, продовжуватися і надалі.